Вітаю! Новини до вашої уваги. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Майже сотню працівників сьогодні евакуювали із гіпермаркету «Епіцентр», що в Хмельницькому. Так рятувальники спільно з персоналом торговельного центру вчилися, як діяти під час пожежі. В області, нагадаю, тривають позапланові перевірки закладів масового перебування людей. Працівники обласного управління ДСНС обстежують стан автоматичної системи протипожежного захисту, справність аварійних виходів. Чи знайшли порушення в епіцентрі, розповість Юрій Курочка. За легендою, загоряння сталося в одному із складських приміщень гіпермаркету. Співробітники торговельного центру викликають рятувальників. Продавець Богдан Гудебський під час тренувань виконує роль потерпілого. Якщо бачимо пожар, тушимо ряди, ну і чекаємо вже приїзду пожарних. Кожного тижня практично нам розповідають, в разі чого які дії можуть нас частіше всього бути, то розповідають, яка що робити. Одночасно із рятувальниками до торговельного центру приїжджають медики швидкої. Лікар Лариса Губенко надає потерпілим першу медичну допомогу. Це є опіки, це є порушення дихальної системи, тому що йде отруєння газами і різними продуктами горіння. Це є отруєння чадним газом, можна сказати. В першу чергу це є налагодження і подача кисню. На дворі надзвичайники розгортають командний штаб. Сюди надходить оперативна інформація з місця пожежі. Рятувальник Андрій Толмачов координує роботу колег. Тут ми визначаємо, де яка загроза найбільше виникає, і приймаємо рішення із гасіння пожежі та врятування людей. Торгові та складські приміщення торговельного центру розміщуються на площі 23 тисяч метрів квадратних, розповів інженер з охорони праці та пожежної безпеки гіпермаркету Юрій Ткач. Одночасно тут можуть перебувати більше тисячі людей. Може бути 1200 до 1500 людей одночасно. Це по всій території разом з другим поверхом. Питання між грішми і вартістю якихось заходів тут не стоїть. Обов'язково безпека і те, що потрібно для безпеки людей. За попередніми результатами, протипожежні системи у гіпермаркеті перебувають в задовільному стані. Підсумував навчання начальник першого державного рятувального загону ДСНС України в Хмельницькій області Олександр Свірчук. Об'єкт обладнаний протипожежними системами, пожежний кран комплектів кількості 128 штук. По периметру будівлі розміщені пожежні гідранти кількості 6 штук. По перших ознаках знаходяться в задовільному стані. Більш детальніша перевірка об'єкта згідно графіка буде проведена в цьому році. Ну і всі результати ми повідомимо додатково. Позапланові перевірки закладів масового перебування людей в області розпочалися 2 квітня і триватимуть 3 місяці. За цей час надзвичайники планують обстежити 1500 об'єктів. Юрій Курочка, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Сонячну електростанцію потужністю до 15 мегаватт планують збудувати на території Хмельницької атомної електростанції. Про це повідомила керівник групи інформації прес-служби ХАЕС Жанна Костенко. За її словами, нині розробляється техніко-економічне обґрунтування цього проєкту. Після його затвердження у Кабміні стануть відомі вартість і строки будівництва сонячної електростанції. У фінансовому плані «Енергоатому», котрий був прийнятий урядом 4 квітня, передбачено виділення майже 4,5 мільйонів гривень кредитних коштів на розробку проєктно-кошторисної документації об'єкту, сказала Жанна Костенко. Сусідство із полігоном твердих побутових відходів призводить до засмічення кладовища у Ярмолинцях. Так вважає уродженка райцентру Зоя Бистрицька. Жінка каже, розташовано через дорогу від цвинтаря сміттєзвалища, слід було б перенести в інше місце або законсервувати. У місцевій селищній раді таку пропозицію вважають недоцільною. Світлана Поробок далі. Кладовище в Ярмолинцях розташоване через дорогу від сміттєзвалища. Коли дме вітер, сміття з полігону летить на цвинтар, розповідає уродженка Ярмолинць Зоя Бистрицька. Таке сусідство не має бути, що воно нелогічне, що воно страшне. І взагалі, коли ми задумуємося, що ми люди, і місце, де покоються наші близькі, сусідствує сміттєзвалищем, це парадоксальна річ. Через це велике прохання звернути на цю скаргу увагу і по можливості законсервувати сміттєзвалище і, можливо, перенести його десь на якийсь інший шматок землі. Кладовище на цьому місці утворилося в 1992 році. Полігону твердих побутових відходів більше півстоліття, каже Володимир Пенелюк. Він працівник Ярмолинецького комунального підприємства, прибиральники кладовища і сміттєзвалища. Чоловік розповідає, роботи йому додалося, відколи громадяни почали використовувати поліетиленові пакети. Кожен день я збираю мусор. Кожен день. Вітер сильний, відси з цієї сторони. То постійно 3-4 мішки назбираю, постійно. А салфанчики, вони, вітер розвиває, я його збираю.
Володимир Пенелюк вважає, проблеми, що сміття летить на кладовище, можна розв'язати єдиним способом. Прибирати, постійно прибирати. Жителька Ярмолинць Наталія в сусідстві кладовища з полігоном проблеми не вбачає. Ми часто ходимо, прибираємо, то біля нас немає. Хто не ходить, там є. Полігон десь теж мусить бути. В нас селище кудись мусять вивозити сміття. Це за межами селища і воно має бути десь. А те, що кладбище напроти, ну так склалося. Селищний голова Віктор Хоптяр каже, за останні 5 років до нього чи інших представників селищної влади ніхто не звертався ні зі скаргами, ні з пропозиціями щодо перенесення сміттєзвалища. Раніше, розповідає, такі звернення були і на них відреагували. Целофан летів, якщо вітер це. Ми, звичайно, вжили певних заходів. Одного року виділили певну суму коштів, плитами загородили сміттєзвалище, і потім на слідуючий рік ще один транш, ще по боках загородили залізобетонними плитами. На встановлення 2-метрового бетонного паркану у 2013 році селищна рада виділила 300 тисяч гривень, каже директор Ярмолинецького комунального підприємства Сергій Грубляс. Загорожа частково розв'язала проблему. Раніше були проблеми, коли не було обгороджене сміттєзвалище. Зараз вже років 3-4, як ми обгородили, фактично то, що десь вітер подув, ми стараємося зразу його забрати. Жалоб і таких звернень фактично не було. Полігон, каже Сергій Грубляс, переносити в інше місце недоцільно. Його щотри місяці рекультивують і місця для відходів тут вистачає. У день сюди привозять близько 50 кубічних метрів непотребу. Тож сміттєзвалище, говорить комунальник, прослужить ще років 30-40, підтверджує це і селищний голова. У нас немає таких великих об'ємів сміття. Директор комунального підприємства каже, поліетилен не перетворився б на проблему, якби в Мотлусі не коперсалися без хатки. Та заборонити їм це незаконно. Селищний голова вважає, проблему частково розв'язало б сортування сміття, та в Ярмолинцях немає охочих посісти ці робочі місця. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Тіло молодшого сержанта 80-ї бригади Едуарда Слободяна перепоховають завтра, 14 квітня, у Кам'янці-Подільському на Алеї Слави. Як повідомила керуюча справами міськвиконкому Яна Мельничук, прощання з бійцем відбудеться у будинку офіцерів з 11 до 12 години. Нагадаю, з вересня 2014 року Едуард Слободян вважався зниклим безвісти. Як з'ясувалося, чоловік загинув у бою біля села Цвітні Піски Луганської області. Був похований у Старобільську. Ідентифікували його за експертизою ДНК. 40-річна жінка сьогодні загинула в аварії поблизу села Довжок Кам'янець-Подільського району. Як повідомила начальник сектору комунікації Національної поліції області Інна Глега, аварія сталася близько 7 ранку на трасі Житомир-Чернівці. За її словами, водій іномарки перевищив швидкість, автівка з'їхала у кювет і перекинулася. Пасажирка автомобіля, 40-річна кам'янчанка, загинула на місці аварії. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини ДТП. Двадцять один з 28 центрів первинної медико-санітарної допомоги області нині підключені до системи електронного здоров'я, через яку реєструються угоди з лікарями. 7 центрів – це Білогірський, Волочиський, Наркевицький, Меджибіський, Полонський, Чорноострівський та Нетішинський – до системи не підключені через те, що не змінили свій статус з комунального на автономний, роз'яснює головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Ольга Трач. Це означає, що підписувати декларації з лікарями жителі цих райцентрів та громад не можуть. З вступом в дію реформи заклади повинні перереєструвати, змінити свій статус. Вони повинні стати автономними закладами. Тобто стати не комунальними закладами, а комунальними некомерційними підприємствами. Вони почали змінювати свій статус. І вони ще не отримали ліцензію вже на новостворений заклад. Тобто на комунальне некомерційне підприємство у них ще немає ліцензії. Тобто вони в процесі оформлення цих статутних документів та ліцензій. А щоб зареєструватися в систему електронного здоров'я, потрібна обов'язкова умова – це наявність ліцензії на медичну практику в будь-якому закладі охорони здоров'я. На цьому ми завершуємо випуск. Більше новин дивіться в наших наступних інформаційних випусках. Побачимось!